На першому діловому новини у студії Віталій Школьний. Здравствуйте. На 100 мільярдів гривень поповнився державний бюджет України з початку років. Це на 5 мільярдів більше, ніж було аналогічного періоду торік. Таке під час години уряду заявив перший заступник міністра фінансів Анатолій Мірковський. Місцеві бюджети 2013-го встигли заробити 68,5 мільярдів гривень, на 6 мільярдів 400 мільйонів гривень більше, ніж торік. Раніше повідомляли, дефіцит державного бюджету за перший квартал 2013-го становив 4,5 мільярди гривень. Українські бізнесмени і далі в обов'язковому порядку продаватимуть половину валютної виручки. Національний банк подовжив дію такої норми до 19 листопада. Про це повідомила директорка департаменту грошово-кредитної політики НБУ Олена Щербакова. Термін розрахунків за зовнішньоекономічними контрактами також залишився без змін 90 днів. Перша постанова НБУ про обов'язковий продаж половини валютної виручки, нагадаю, набула чинності 16 листопада торік і мала збігти 19 травня. Україна не проти віддати Росії частину своєї газотранспортної системи в обмін на дешевий газ. Таку можливість напередодні у Москві обговорили віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко і керівник «Газпрому» Олексій Міллер. Тепер слово за російською стороною. Кремль мусить вирішити, чи хоче він створювати консорціум з управління українською ГТС. До кінця травня, нагадаю, Верховна Рада має ухвалити закон про приватизацію ГТС, що посприяло б створенню консорціуму. LNG-термінал запрацює в Україні наступного року, упевнений голова Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами Владислав Каськів. Проблем із реалізацією більше немає. Уже наступного тижня до нас прибудуть американські та польські фахівці, щоб 10 липня представити технічний звіт про можливість розміщення плавучої платформи у порту Южний Одеської області. Сьогодні ми чітко констатуємо, що жодних технічних проблем для реалізації проекту не залишилось. Це відкриває нам шлях до підписання угоди про розміщення морського заводу загальною потужністю до 5 мільярдів кубометрів газу в середині наступного року і отримання, по суті, першої партії LNG за умови її підключення до ГТС України. Сланцеві перспективи. Американська компанія «Шеврон» готова підписати з Україною угоду про видобуток на нашій території альтернативного газу. Основних положень контракту поки не розголошують, проте запевняють, довкіллю не нашкодять. Основний камінь спотикання для підписання угоди про розподіл продукції – відсутність дозволу рад Львівської та Івано-Франківської областей, де й розташоване Олеське родовище. Спочатку проект зіткнувся з жорсткою критикою місцевих політиків та захисників довкілля. Проте, коли люди отримали більше інформації про технологію видобутку, ситуація змінилася, говорять чиновники. Питання далі знаходить певну підтримку серед депутатського корпусу. Я теж депутат виступаю за безпеку для довкілля і безпеку для жителів краю. Найбільше побоювань викликали заяви науковців, що через видобуток сланцю у водойми потраплять отруйні речовини. Та представники компанії переконують, технологічний процес цілком безпечний. Типове облаштування має бути 4 шари цементу товщиною 10 см кожен. І крім того, цемент ще заливається навколо цих шарів. Тести у США показали, це все безпечно. Хоча питання розробки сланцевих родовищ вже має на Західній Україні певну підтримку, про повний консенсус говорити зарано. Місцеві ради вимагають врахувати на законодавчому рівні інтереси громад, аби гроші від оренди за надра йшли до обласних бюджетів. Це може бути невеликий відсоток, 10-20%, але це зніме те напруження, яке зараз ми маємо серед населення області, яке можна підсумувати наступним чином, що область віддає природні ресурси, навзаєм не отримує жодної копійки поступу. Івано-Франківські науковці з Національного технічного університету нафти і газу вже заявили про свою підтримку проекту. Обговорюється навіть можливість створення нової спеціальності з видобутку сланцю. За прогнозами з Юзівської і Олеської площ, Україна сподівається видобувати не менше 15 мільярдів кубометрів газу на рік. Причина аварії на Вуглегірській теплоелектростанції – недбальство чергової зміни. Через порушення правил подачі вугілля спалахнула пожежа в другому енергоблоці, заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. І додав, до сьогодні вже повністю розчистили машинний зал та взялися відновлювати обладнання. 29 березня на Вуглегірській ТЕС вогонь знищив 4 енергоблоки, один працівник загинув, ще 5 обпеклися.
канадські модні будинки за безпечну працю. Більшість брендового одягу досі шили у країнах третього світу, де правилами безпеки зазвичай нехтують. Та трагедія у Бангладеш, котра забрала життя понад тисячі людей, змусила підприємців по-новому глянути на виробництво. В одній з найбільших торгових мереж Канади продають одяг під маркою Джо Фреш. Саме його виготовляли на тій сумнозвісній фабриці у Бангладеш, котра розташовувалась у зруйнованій будівлі. Тепер керівництво компанії відправляє делегації до країн Південної Азії, аби перевірити усі заводи на дотримання правил безпеки. Канадська мода намагається конкурувати з іншими країнами. Так як відомо, Бангладеш – джерело дешевої робочої сили. Саме тому нашим компаніям доводиться переносити виробництво до цієї держави. Самі ж канадці обурені такою політикою бізнесменів. Мовляв, своїм іноземним працівникам вони платять копійки, тоді як на батьківщині не створюють нових робочих місць. Собівартість одягу низька, тоді як нам покупки обходяться недешево. Бізнес заробляє гроші, а до безпеки на виробництві їм байдуже. Я би хотіла купувати речі у тих торгових мережах, для яких моральний кодекс – не порожній звук. Трагедія у Бангладеш може змінити ситуацію. Дедалі більше компаній готові підписати нову хартію з безпеки. Мовляв, лише таким чином їм вдасться зберегти прибутки, репутацію та клієнтів. Вантажівка зависла в повітрі на одній з автострад австралійського міста Мельбурн. Водій у критичному стані з травмами голови і тазу. Одна з машин раптом вискочила попереду фури. Водій, аби уникнути зіткнення, намагався зробити маневр. Та не впорався із кермуванням, і вантажівка вилетіла з автостради. Чоловіка одразу ушпиталили. Я побачив вантажівку, що звисала з автостради, і чоловіка, який випав з неї. Коли я підбіг до нього, він був ще при свідомості. Я не міг повірити у це, адже водій прилетів більше 20 метрів. Надзвичайний інцидент зафіксували камери спостереження в автобусі, що їхав у штаті Пенсильванія. Пробивши лобове скло, до салону потрапив олень. Тварина була налякана і намагалася вибратися назовні, та не могла зорієнтуватися у замкнутому просторі. Ошелешений водій зупинив автобус лише на найближчій зупинці, і олень вибіг на волю. У цей час у салоні був тільки один пасажир, тож ніхто з людей не постраждав. Світлини, одяг, капелюшки і прикраси. Колекція із понад 50 речей Евіти Перон вирушає у турне країнами Латинської Америки. Перше місто, в якому зупиниться пересувний музей колишньої першої леді Аргентини, буде бразильське Сан-Пауло. Сам заклад 10 років тому створила онучата-племінниця Перон. Крістіна Альварес розповідає, що музей був дуже популярним не лише серед аргентинців, а й туристів. Та вона хоче, аби якомога більше людей в усьому світі дізналося, якою була її харизматична. Коли ми лише починали, я показала наш музей у Нью-Йорку. Людям він сподобався. Тепер же хочу, аби про Евіту Перон знали і наші сусіди. Вона була непересічною особистістю і залишила після себе чималий спадок. Думаю, відвідувачів наш заклад зацікавить. На цьому у мене все. Лишайтеся із першим діловим.